Протести в Чехії. Люди обурені обранням депутата від Компартії Зденика Одрачика головою Державної інспекції Ради безпеки. На цю посаду Нижня палата парламенту призначила його з третьої спроби. Після такого рішення мітингувальники вийшли на вулиці великих міст, зокрема і столиці Праги. Розмахували стягами Чехії та ЄС. Деякі прийшли з плакатами «Досить комуністів». За часів Чехословаччини Одрачик був співробітником Служби безпеки країни і брав участь у розгонах антикомуністичних демонстрацій.